Судити російський суд вирішили Грузія, Молдова, Латвія та Литва за те, що міг запобігти анексії Криму та не зробив цього. Справу проти Конституційного суду Федерації вже називають «батумським процесом». Про свої наміри голови конституційних судів чотирьох держав заявили на зустрічі з президентом України Петром Порошенком. Кажуть, уважно стежать за подіями на Донбасі і у Криму, і міжнародні судді не можуть залишитись осторонь грубих юридичних порушень з боку Кремля. Все, что происходит в Украине, для нас это... Мы переживаем искренне. И мы прекрасно понимаем, что ту борьбу, которую вы ведете, в принципе, это борьба, которая ведется и за нашу независимость. Акт агрессии, который произошел, акт нарушения грубейшего международного права, он не остался без внимания хотя бы судейского сообщества.